Палкі вітання окупантам від Дениса Берінчика, спілкування Олександра Усика з українським героєм та країни, що послали Росію до біса в аматорському боксі. Найцікавіше про наш улюблений вид спорту тепер дивіться тут, на каналі Таїк Майсон новини боксу. Я Макс Діденко, let's go! Скучили за Теофімо Лопесом? Слава Україні! Є новини, що він повернеться уже навесні, причому це буде мега-файт. WBO санкціонувала початок переговорів про організацію бою між чемпіоном світу в суперлегкій вазі Джошем Тейлором і Теофімо Лопесом. У представників боксерів є час 24 лютого, щоб прийти до якоїсь угоди. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація про те, що американець та шотландець уже домовилися про умови свого поєдинку. Їхня зустріч буцімто запланована на 27 травня або 3 червня на стадіоні Істер Роуд в Единбурзі. Це буде перший професійний виступ Лопеса за межами США. Фанати Теофіма зараз можуть тішитися, тому що їхній улюблений боксер пройшов всього за 2 бої в суперлегкому дивізіоні до чемпіонського поєдинку. Це була перемога над ноунеймом Кампою і дуже складний бій проти Сандора Мартіна. А от із Тейлором не все так просто. Вдумайтеся, що ще рік тому він захистив статус Абсолюта, а наразі залишається володарем лише одного поясу WBO. Річ у тім, що Абсолюта насправді здобути важко. Але кожен союз тобі офіційно підкидує суперників, а ти не завжди можеш дати бій кожному. Таке дивне, але реальне в боксі явище. Щодо потенційного мегафайту між Лопесом і Тейлором, якщо Тео вийде з таким настроєм, як на Мартіна, це буде фіаско. На основі побаченого можу сказати, що Лопес усе ще класний боксер, але поки що з великим простором для розвитку, а не вже реалізованим талантом. Не зовсім адекватний батько-тренер та власний гонор можуть і здійняти високо, але можуть і завести в нікуди. Холоднокровності поки що бракує. Але поза як, якщо цей бій таки відбудеться, я буду тільки радий. Тому що рік дуже багатообіцяючий, а офіційно оголошених поєдинків поки що бракує. Промоутери Усика та Ф'юрі зустрілися в Лондоні. Там є цікаві подробиці зустрічі, про які розказую наприкінці відео, тому дивіться до кінця. А вас прошу не забути підписатися на канал, де виходять тільки новини боксу. Сашко ж тим часом підігріває інтерес до мегафайту за Абсолюта в надважкому дивізіоні. Пузо, як там твій настрій? 29 квітня? Кролик Пузо. А до речі, Ф'юрі з треш-током уже мовчить достатньо давно. Невже готується в поті чола? Ви як думаєте? Дякуємо, Польщо! А ще дякуємо канадцям та шведам, адже саме ці країни у боксі вказали росіянам за курсом окупантського корабля. Саме шведи та канадці нещодавно заявили про бойкот чемпіонату світу з боксу в травні в Узбекистані. І все через Роїсю. Це демарш щодо рішення голови ІБО Умара Кремльова дозволити росіянам та білорусам брати участь у турнірі. Але ці країни, до речі, не перші. У ролику за підказкою вже розповідав, хто започаткував цей флешмоб проти росіян. Це найкраща підтримка, яку партнери можуть надати нам у боксі. І саме через цей тиск рашист Кремльов може скасувати взагалі рішення пускати росіян у бокс. Або все ж таки проводити турнір. Але є але. Уявіть собі чемпіонат світу з боксу, скажімо, без США, Канади, Британії, Німеччини, Франції, Японії, Польщі, Чехії, Фінляндії та ще низки країн. Це буде клоунада. Умар Кремльов тоді в Узбекистані на цьому форумі навесні буде таким же посміховиськом, як, скажімо, Лавров, коли на того начепили піцу. Кляті рашисти! Привіт вам від Дениса Берінчика! Боксер продовжує підтримувати українських військових напередку. І ті йому відповідають із вдячністю. От до прикладу. Берінчик показав в інстаграмі снаряд, підписаний на його честь. Берік Краснодон. Берінчик – це крутезний приклад того, як має діяти український боєць зараз. ЗСУ допомагає, і з хлопцями на контакті постійно, так і ще й бої в Лондоні виграє. Моя повага. Друзі, доброго вечора з України. Нагадую, що в нас зараз немає вибору, крім як допомагати найміцнішим хлопцям і дівчатам у всьому світі – Збройним силам України. Хочеться якомога швидше назбирати заповітну суму – 300 тисяч гривень, завдяки яким ми зможемо купити автівку нашим колегам із видання «Трибуна», що зараз воюють. Посилання на банку в закріпленому коментарі. Разом ми сила. Дружина Олександра Усика Катерина разом із екс-чемпіонкою світу Аліною Шатерніковою відвідали військовий шпиталь. І є відео того, як Сашко спілкується з українським героєм. Здрастя. Доброго дня, Саша. Як ви тільки поступили, що я за вас сюди болів, якщо чесно. Вам скорішого одужання, ви сила. Дякую вам. Вам також. Чесно, дивлюся ваше відео, отак і мочить. Відео. Як мочить, то так і мочить. Добре, я буду це робити.
Дай Бог, сили Боженька дає. О, це саме. І ви багато надихаєте, тому що захищаєте нас. І ми дякую вам, що ми можемо працювати і робити щось корисне теж. Ні, не те, що відповідь така. Разом ми сила, отак скажу, все. Залишено вірно, правильно, я згодний з вами. За це, звісно ж, по лайку з козаків. Ну і як і обіцяв, інфа щодо бою Усик Ф'юрі. Представник українського боксера Олександр Красюк побував у Лондоні, де й зустрівся з промоутером циганського короля Френком Вореном. І в ході зустрічі від Красюка з'явився ось цей свіжий меседж. Бій кролик пузо ближче, ніж будь-коли. Український боксер отримав державну відзнаку. Хто саме та що за нагорода? Про все розказую у цьому ролику. Побачимось, друзі!